11 місце займає Закарпаття у загальному рейтингу областей України. Такий цьогорічний результат краю. У облдержадміністрації підбили підсумки роботи під керівництвом Ігоря Бондаренка за майже півроку. Серед них і стратегічно важливі. Підготовлена процедура децентралізації, був прийнятий перспективний план. І що саме знакове, це те, що повністю всі депутати Закарпатської обласної ради проголосували за бюджет на наступний рік, на 2020 рік. Одноголосно у сесійному залі стратегія розвитку Закарпаття на наступний плановий період. Діяльність за цей час була направлена на вирішення основних проблем області. А це – незадовільний стан доріг, проблема твердих побутових відходів, реалізація децентралізаційної реформи, низький рівень надходжень до бюджетів та освоєння субвенцій, незаконна вирубка лісів, контрабанда. За цей час було відремонтовано в два рази більше доріг, ніж за аналогічний період минулого року. 25,5 кілометрів доріг було відремонтовано станом на 1 липня, а станом вже на сьогодні вже відремонтовано 53,7 кілометри обласних доріг. Вже визначено 4 перспективні земельні ділянки на розміщення об'єктів поводження з твердими побутовими відходами поза межами населених пунктів в селах Іршаво-Ужгородський, Ірляво-Ужгородський район, Дубрівка-Іршавський район, Сокирниця-Хуський район та місто Тячі. Розпочато процес підготовки будівництва аеродромного комплексу вантажно-пасажирських перевезень в місті Мукачево. Було, м'яко кажучи, нелегко, але ми це зробили. Разом, резюмував Ігор Бондаренко. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський 23 грудня звільнив двох голів ОДА – Закарпатської та Львівської, мотивуючи відсутністю результатів роботи. Тому вже колишній очільник ОДА подякував усім за співпрацю. Варіанти, які були дійсно не дуже, може, для когось зрозуміли кроки, там по кадрам, по іншим призначенням, по іншим діям. Тому, ну, це моє бачення. Знаєте, як капітан команди, я це бачу. Я ж беру на себе відповідальність за те, як має відбуватися далі в Закарпатті. Та, так, це тренерська робота. Беру відповідальність, працюю. Представники обласної влади у свою чергу подякували Ігорю Бондаренку за роботу. Нормальна співпраця, безпосередньо був забезпечений діалог. За це я щиро від депутатського корпусу дякую Ігорю Саміловичу, за його команді, дякую вам усім за те, що ми змогли спільно знайти можливість працювати. Ми конструктивно співпрацювали, часто дискусії, спори, але все знайшли компроміс, діалог і конструктив. І я вдячний за це, що голова ніколи не тиснув на нас, ніколи не вимагав, а просто він шукав сам компроміс, і ми цей компроміс знайшли. Від імені нашого великого колективу працівників Закарпатської обласної державної адміністрації також хочу подякувати Ігорю Саміловичу за те, що всі ми мали за честь працювати під його керівництвом. На завершення зібрання – прощальне слово колишнього голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Дійсно вдячний і ще раз з порозумінням треба ставитись до всього. Життя йде вперед, Димка і дружина чекає вдома. Будемо працювати, жити разом. З Закарпаттям не з'їжджаю, залишаюсь. Дійсно, новорічних свят, різдвяних, на сім'ї зайде світло, уют, фінансова стабільність і новий рік, мишки, криси, як там. Щоб пройшло все дуже добре. Дякую вам всім, до побачення.